Доброго ранку, ви дивитеся «Ранок з Вією Закарпаття» у прямому ефірі. Звісно, нам варто пам'ятати про основні заходи безпеки під час пандемії коронавірусу. Пам'ятайте, що безпека нашого життя тільки у наших руках. Ну, але тим часом, як ми анонсували, далі будемо спілкуватися з одним з найвідоміших українських вчителів української мови, мовознавців. Будемо спілкуватися із Олександром Авраменком. Я радо йому кажу доброго ранку, Олександре Миколайовичу. Ми раді привітатися із вами. Доброго ранку. Доброго ранку. Нам приємно, що ви прийняли наше запрошення для ранкового спілкування. Сьогодні маємо на меті поспілкуватися про те, наскільки для вчителя є важливим можливість комунікувати зі своїми учнями, а відтак стати ближчими з ними. Як свого часу у вас виникла ідея робити інтерактивні завдання, комунікувати, стати таким інстаграмним вчителем, так би мовити? Я трохи по-іншому дивлюся на процес навчання в школі, ну і не тільки, пробую нові форми. І в мережу Instagram я пішов передусім для того, щоб створити велику аудиторію і комунікувати з нею, і потім використати це як рекламний ресурс також. Бо це дуже важливо, оскільки якщо ти можеш охопити велику аудиторію, ти можеш більше грошей на цьому заробити. Тобто я знаю, що сьогодні вчителі так відкрито говорити не можуть. У нас зазвичай взагалі про гроші не дуже вважається хорошим, добрим тоном говорити. Але якщо ти хочеш бути сучасним, успішним, цікавим, з іміджем певним учителем, то чому б і ні? Тобто ми, вчителі, маємо теж демонструвати успішну, красиву історію для того, щоб змотивувати сучасного учня. Ну і, власне, тільки такий приклад може бути ефективним. А пандемія коронавірусу, яка змусила учнів готуватися лише в домашніх умовах дистанційно, які виклики, а можливо, навіть певні можливості розкрила перед вами? Тому що більше учнів фактично почали спостерігати за вами, за тими завданнями, якими ви пропонуєте. Ну і, зрештою, я вже мовчу про те, що кілька, уже на перший рік, власне, учні готуються за вашими підручниками до зовнішнього незалежного оцінювання. Дистанційна освіта – це краще, ніж нічого. Ми ще вчимося зараз в Україні працювати дистанційно з учнями, і технічно, і організаційно. От, і під дистанційну освіту, тобто роботу в режимі онлайн, через соціальні мережі, через різні платформи, мережі інтернет, ми тільки вчимося це робити. Тобто працювати з мультимедійним контентом, взаємодіяти з учнями. От, і ось ця взаємодія, особливо цього року, в період пандемії, навчила нас якихось речей. Але вона показала, перше, що нічого не здатне замінити живе спілкування. Тобто живе спілкування, оця хімія, яка відбувається на уроці між учителем і учнями, її вибудувати дуже складно через мережі. От. Але з іншого боку, що дають мережі? По-перше, я можу моментально побачити відповідь кожного учня, тому що є чат, і одночасно учні всі дають відповідь, і я бачу, хто як працює. Це перше. Ви знаєте, на уроці хтось один дав відповідь, всі решта ж мовчать. Ну, то щоб не перетворювати на галас, скажімо, урок. Так? Другий момент. Є можливість всі в рівних умовах. Тобто кожен перед собою має планшет або дисплей комп'ютера, так, і бачить зображення, чи фрагмент з кінофільму, чи якусь картину. А і зовсім інша річ у школі. Хтось за першою партою сидить, а хтось за останньою взагалі майже нічого не бачить. Третій момент. Я можу моментально протестувати весь клас. Тобто я дав тест, натиснули на правильну відповідь, я натиснув на відповідну кнопку, і я вже бачу результат. Тобто зовсім інша річ живе спілкування. Виконали тест, я зібрав роботи, вдома їх перевірив, потім я приніс. Ну і зрештою, ми стільки заощаджуємо часу, нам не треба вранці вставати, виходити, йти на зупинку, чекати маршрутне таксі, сплачувати кошти, витрачати час, свою енергію, щоб приїхати і взаємодіяти у школі. Тому, звичайно, є свої переваги і є свої мінуси. Але я ще раз хочу наголосити на тому, що живе спілкування інтернет не здатен замінити. Ну і, певно, лише за такої нагоди учні зможуть заскочити за школою. Яке ще питання в мене виникло? В принципі, майже
наче всі вчителі мріють про учнів-відмінників. Ви пішли трошечки іншим шляхом і почали розробляти методики для вивчення мови в абсолютно доступній легкій формі, в вигляді посібників для найширшого кола людей, які прагнуть підвищити свій рівень української. Чи був продуманий цей крок в плані успішності? Чи передбачали ви, що він матиме такий успіх і завдяки вам більше людей привернуть свою увагу до важливості і до вивчення української мови? Однозначно. Тут працює однозначно маркетинг, ну крім знань, бажання, покликання, одержимості своєї справи. Це зрозуміло, це в багатьох є мовознавців, але чому і мої книжки купують значно краще? Бо я працюю над кожною книжкою ще в якому плані? От каже мені колега, а чому я написала книжку і в мене теж це там важлива інформація? Я кажу, тому що ось моя книжечка легко може до панянки в сумочку влізти. Подивіться на оцей ось формат малесенький. Ви можете її читати в метро і на пляжі. В ній є обов'язково клапан, тобто закладка, яку ти не загубиш, а ось вона завжди з тобою. Тобто, щоб позначити місце, де ти зупинився. Тут ілюстрації, голівудські ілюстрації, бо в нас їх ілюструють ці книжки. У нас ілюстратор, який малював серіал «Сімпсони» американський. Тут відповідна фактура паперу. Я створював фокус групи, вивчав, як реагують діти, дорослі, чоловіки, які жінки і таке інше на цю книжку, на ілюстрації, на оформлення, і вибирав саме те, на що йде аудиторія. Тобто це дуже серйозний комплекс роботи і, звичайно, промо. Оте, про що ми почали сьогодні говорити. Тобто я у Фейсбуці, в мережі маю, ну, в сумі, в мережі інтернет, в соціальних мережах близько 200 тисяч підписників. І, звичайно, коли виходить продукт, я його виводжу, я його подаю, і, звичайно, він моментально розходиться. А з вашої інстаграм-стрінки можна переконатися, що ви завжди намагаєтеся, звісно, дотримувати субординацію, тому що, припустимо, ситуацію, коли вчитель є учнів, ви її дотримуєте, але завжди намагаєтеся бути в колі своїх учнів, десь підтримувати їхню моду, фактично їхні стилі мислення, бути серед них. От мене постало питання, чи є іміджмейкери у Олександра Авраменка? Я сам вибудовую свій імідж, хоча, звичайно, поради на 1+1, я багато років вже з ними співпрацюю, я від стилістів не тільки отримую, але більшою мірою я над собою працюю. Я вивчаю американську, європейську літературу, як взаємодіяти із якою аудиторією, як одягатися, яке тембральне забарвлення, скажімо, використовувати, як робити посил, як зробити так, щоб залізти зараз в камеру до кожного, в кожного оселю в Закарпатті і, ну, зробити так, щоб тебе, ну, хоча б не перемкнули канал, а послухали, захотіли слухати. Тому, звичайно, над іміджем дуже багато працюю. Знаєте, як в народі кажуть, всім відомий вислів, вміла Галя готувати, та не вміла подавати. Треба вміти не тільки готувати, а ще й подавати. Оце якраз і є мовним іміджем, мим іміджем особистості. Та форма, та оболонка, вона теж дуже важлива. І ідеально, коли форма і зміст органічно в людині поєднуються. А ви, звісно, комунікуєте з багатьма людьми. Одна справа, коли, припустимо, педагогові доводиться чути претензії з боку учнів, але є багато людей, педагогів, які я підозрюю, які просто заздрять. Фактично, як ви за роки співпраці навчилися правильно реагувати на хейтерів ваших колег, людей компетентних, коли йдеться про мовознавців? Якщо глядачам цікаво, можете зайти в мережу YouTube і так задати в пошуку такі слова: відповідь хейтерам Авраменко. І цей ролик набрав уже 140 тисяч переглядів, набагато більше, ніж, скажімо, там у Вінника чи Волі Полякової. Або ця рубрика в ЖВЛ, ну, такий проєкт є на 1+1. Ми знаємо, вона про нього, дуже популярна, та так. І ось, ви знаєте, шалена кількість переглядів, бо я там демонструю майстер-клас з того, як можна інтелігентно, але з іронією відповісти хейтерам. На початку своєї медійної кар'єри, коли я почав взаємодіяти в соціальних мережах, і я бачу справді різну реакцію колег, хтось захоплюється, хтось наслідує, а хтось, як ви сказали, заздрить, без сумніву. Ну, ніхто ж не скасовував жабу в українському національному характері, нікуди не подінеться, так? Але справді це було. Я гостро реагував, боляче. Мене це гноїло, мене це гризло. Я міг днями ходити, виношувати, аналізувати свої вчинки. Потім з часом
Це не так уже було боляче. А сьогодні вже це відчуття, по суті, вже публічних людей, медійних людей, яких впізнають на вулиці. Це з часом проходить. Я не знаю, чи зізнаються про це інші відомі люди, але в усякому разі я вже так болісно не реагую. Ну і це найголовніше, це... що така риса випрацювалася. Звісно, так. Ваш приклад мотивує і спонукає задуматися. Вам дякую сьогодні за змістовні тези, за лаконічні відповіді на наші питання. Шкода, що цей ефір вийшов настільки лаконічним. Нагадаю, що з нами на зв'язку сьогодні був відомий український мовознавець, педагог Олександр Авраменко. Вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.